Розпочинаємо парад нагородження майстрів спорту. Восьмий рік народження, категорія А. Перше місце Коршунова Аліса, також в стрічці і також за обруч. Восьмий рік народження, категорія С. Друге місце Михайличенко Влада. Також за обруч і також за булави. Також за м'яч та булави. І краще в категорії. Рік народження, категорія С, перше місце Ахрамієва Софія, також за м'яч і булави, і краще в категорії. Сьомий рік народження, категорія Б. Перше місце Обжа Домініка. Також обруч і м'яч. І краще в категорії. Категорія А. Перше місце Кравцова Софія, також стрічка, булави і краща категорія. Шостий рік народження, категорія А. Перше місце Куприянова Ольга, також стрічки, булави, краща категорія.
І саме досвідчена у нас гімнастка Будянська Аліна. Перше місце також за стрічку, також за булави і краща в категорії. На цьому парад нагородження, а також наш турнір Allian Cup вважаю завершеним. Дякую всім, до наступних зустрічей!